У Дніпрі затримали кримінальну трійцю, яку підозрюють у розбійному нападі та викраденні автомобіля. Слідчі встановили, пізно ввечері зловмисники, двоє з яких раніше вже були судимі, підбігли до приватного домоволодіння та вдерлися всередину гаража. Там у цей час перебував власник із друзями. Під погрозою предмета, схожого на пістолет, зухвальці забрали у жертв телефони, більше 10 тисяч гривень, і, прихопивши документи і ключі від автомобіля «Део», на підступленому легковику зникли в невідомому напрямку. Власник іномарки вчасно повідомив про злочин правоохоронцям, і вже за півгодини кримінальників затримали. До кінця досудового слідства членів угруповання триматимуть під вартою. Їм загрожує до 12 років тюрми. Двоє із них – уроженці Луганської області, один – мешканець міста Дніпро. Двоє раніше мали проблеми з законом, на теперішній час перевіряється їхня причетність до вчинення інших злочинів на території міста Дніпро.